Тримати фокус і, звісно, перемога – найголовніше, що стоїть зараз перед Україною, наголосив перший віце-спікер парламенту Естонії Хелір Валдор Седером під час робочої зустрічі з керівництвом краю у рамках візиту в Україну. Ціль візиту – побачити, яка ситуація в Україні, які основні проблеми. Я відвідав Житомирщину – регіон, який Естонія обрала для допомоги у відбудові. Зокрема, почали будувати дитячий садочок, реконструюємо міст, привезли автобуси туди. Також був у Києві, зустрівся з керівництвом країни, обговорили спільну роботу, як допомагати у воєнному, гуманітарному, економічному планах. І не менш важлива дипломатична та політична підтримка. І вплинули на інші держави, аби тримали фокус на допомогу Україні. Це вкрай важливо. Окрему увагу приділили естонці Закарпаттю. За кілька днів делегації відвідали райони краю. Діляться враженнями, це не тільки гарний регіон, а й перспективний. Закарпаття – це регіон, де дуже багато біженців. Тому ми хотіли побачити, які умови тут, чим можемо допомогти, а також вивчити можливості співпраці. Адже тут кордон з Євросоюзом. У вас 4 сусіди, усі члени ЄС. Тож у планах – різнопланова допомога. Один із спільних проєктів – електронна черга перетину кордону для вантажівок на закарпатських КПП «Тиса» та «Ужгород» уже в роботі. Я думаю, у майбутньому ми закінчимо цей спільний проєкт успішно. Але це не тільки державний проєкт. Тут задіяна і приватна компанія, яка організовує процес. Така ж система вже ефективно працює на кордонах Естонії. Сподіваємося, що на початку наступного року тут, на кордонах Закарпаття, воно теж запрацює. Варто додати, меморандум про співпрацю для надання міжнародної технічної допомоги підписали між Закарпатською ОДА, посольством Естонії в Україні та приватними компаніями ще у 2021 році. Проте чергові етапи програми призупинено через військову агресію. Естонія – одна із таких держав Європейського Союзу, яка має досить хороші інструменти, електронні інструменти, в тому числі електронну чергу. І ми – та держава, яка має вже свою дію, яка має свої багатоцифрові продукти, дуже швидко розвиваємося. В цьому напрямку ми можемо дуже гарно співпрацювати, їхній досвід отримати для себе, маючи в Закарпатті великі перехідні пункти. Ви ж бачите, що робиться на кордонах сьогодні з автомобілями, які величезні черги. Так? І ці черги пов'язані з тим, що у нас змінилися логістичні коридори. Нам потрібно робити всі галузі реформу як на кордонах, так і системою перепуску автомобілів. І це може бути для нас вихід. Важливо перейняти цей досвід, вивчити, як саме функціонує цей проєкт. Сьогодні мій заступник Мирослав Білецький буде з ними проводити декілька робочих зустрічей, де вивчить саме досвід Естонії. І найближчим часом, я думаю, ми будемо його втілювати в нас на території Закарпаття. Закарпаття – платформа для трансформаційних процесів, каже Володимир Чубірко. І досвід Естонії тут буде дуже доречним. Для нас дуже важливий цей регіон, ми давно ведемо діалог насправді і дуже багато реформ, які ми тут робимо, ми отримуємо поради саме з Естонії від наших друзів. Ви бачите, що це наші друзі і важливий їхній візит сюди, тому що це один з етапів підготовки підписання спільної угоди з Закарпатською обласною радою і Ріговкову парламентом Естонії. Для нас це дуже важливо перед вступом в Європейський Союз вивчити їхній досвід, да? Обмінятися в системі бізнесу, в системі інфраструктури, як вони працюють. Звичайно, ми дуже вдячні цій державі за велику, щиру, сердечну допомогу як уряду, так і простих громадян, про яке ми сьогодні говорили на зустрічі. Це ця держава, яка з нами стала в перші ряди і підтримує нас повністю в цій війні, і рахує цю війну своєю війною за демократію, за європейські цінності і за свободу. Не тільки проблеми, а й можливості, так окреслив ситуацію у Закарпатті Андрій Шакета. У співпраці двох держав кожна має мати економічний інтерес. Для Естонії це теж важливо, адже вважаю Закарпаття перспективним у цьому плані. А Віктор Микита резюмував, тут є всі умови для інвестицій, зокрема, бо мирний регіон, податкове законодавство сприятливе, робоча сила є. Обговорили ряд питань щодо допомоги і спільної співпраці в плані розвитку економіки Закарпаття. Багато питань, які стосуються гуманітарної допомоги, де Естонія готова нас підтримати. Подякували також їм за те, що вони підтримують Україну, така маленька країна, яка сьогодні надає таку велику допомогу. І вони і в медійному полі, і всюди, вони завжди за нас. Тому обговорювали питання співпраці. Йосип Борто зауважив, у краї понад 100 різних національностей живуть тисячі років у мирі. Україна – демократична країна, чимало політичних сил представлені у владі, зокрема у обласній 8. Але під час війни всі об'єднали зусилля. Закарпаття стало надійним тилом, протягнула руку допомоги і іншим регіонам. Але і нам не завадить підтримка, у тому числі і від Естонії. До слова, за рейтингом країн світу за розміром наданої військової допомоги Україні протягом 8 місяців війни Естонія входить до першого
першої десятки. Станом на жовтень 2022 року її обсяг сягнув 255 мільйонів євро. Гуманітарної – майже 22 мільйони. Крім того, Естонська Республіка прихистила майже 60 тисяч українців і обіцяли надалі різнопланово допомагати Україні.